Саме тому я чув вечір розв'язка їх страшних. Тобто вони моляться Путіну. Вони основна мета. Людей провокувати. На те, щоб зробити завтра можливі сутички в центрі Києва. Вирішили сьогодні сюди принести, яка сутичка відбулася? Ні, ну ми хотіли показати, що Бог у нас один, все одному Богу. Але люди служать іншому Богу трошки. Якщо вони канонізують такого святого, як імператор Ніколай, він канонізований святий, то вони моляться іншим богам. Вони на це дуже бурно реагують. Нам було складно заяву в міліцію, на нас напали. Як ми доставили цю ікону, хотіли повісти на паркан, ми її не встигли достати. Нас набігли і почали це все дрочити, ламати. Ну, якщо є питання ще. Покажіть її, що тут намальовано? Це намальований Путін святий, на якого молиться церква Московського патріархату. Вони кругом убирають назву, що вони Московський патріархат, вони роблять підміну понять. Була така пропозиція від нас, від Автомайдан Київ, щоб Мінінфраструктури та Київавтодор встановив таблички, що церква, храм Московського патріархату, у нас будяни знали, кому вони несуть свої кровні гроші і куди вони йдуть. Сергій Строй, Автомайдан Київ, один з координатів. Сергій Строй? Строй, так. Дякую вам дуже.